Інформаційні підсумки середи, 18 вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Автономне сховище. У Хмельницькій гімназії номер 19 завершують будівництво нового укриття. Засвіти темряву. У Хмельницькому стартувала інформаційно-просвітницька кампанія для пішоходів і поліцейських. Творча діада. Письменники Володимир Лис і Надія Гуменюк презентували в Хмельницькому свої книжкові новинки. У гімназії номер 19, що в мікрорайоні Ружична, завершується будівництво нового укриття. Здати об'єкт під ключ підрядник обіцяє до 1 жовтня. Сховище розраховане на 350 осіб. 50 місць облаштують спеціально для учнів, котрі пересуваються на кріслах колісних. Для них також збудували окремий вхід із пандусом та поручнями. Сховище противибухове та антирадіаційне, а ще повністю автономне. Будівництво розпочалося торік у жовтні, вартість – 37 мільйонів гривень. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. За кілька тижнів у гімназії номер 19 запрацює нове укриття. Воно розташувалося на території навчального закладу, на місці, де колись був пустир і росла трава. Будівельні роботи почалися торік наприкінці жовтня. Будівництво розпочиналося з виїмки ґрунта під котлован, тобто в нас п'ятно забудови було чистим. Виконали розбивку, посадили здання, почали заливати моноліт. З 28 числа минулого року на постійній основі тут працює від 18 до 25 чоловік. Минуло менше року, і укриття майже готове до здачі в експлуатацію. Воно розраховане на 350 осіб. 50 місць облаштують спеціально для учнів, котрі пересуваються на кріслах колісних. Сховище має три входи. Один із них із пандусом та поручнями. Це укриття є противовибухове, антирадіаційне, автономне укриття. Укриття обладнане і душовими, і туалетами. Воно є абсолютно автономним, тобто укриття обладнане і дизель-генератором, і ємкостями з запасом води. В укритті є медпункт для надання, може комусь буде треба медична допомога. Колись школа, а віднедавна гімназія номер 19 – єдина у мікрорайоні Ружична. 1 вересня за парти тут сіли 469 учнів. Це менше, ніж торік, адже 10-11 класів уже немає. Тож тепер скасували і змішану форму навчання. Окремі класи були дистанційно, по тижнях, по колу. 5 тижнів навчаються, 1 тиждень дистанційно. Раніше частина учнів вчилися дистанційно, бо місць у діючих укриттях усім не вистачало. Ось це одне із них – підземний перехід на вулиці Кам'янецькій. За укриття у нас слугувало 3 місця – їдальня шкільна для молодшої ланки, щоб швиденько могли зібратися, підземний перехід облаштований як укриття, і в дитячому садочку одне приміщення напівпідвальне теж для 50 чоловік було. Звичайно, незручно, оскільки потрібно було бігти в 3 місця. Ми ж до сих пір так і бігаємо, але в очікуванні нового укриття, тому що потрібно було слідкувати за учнями. Зазвичай вони по дорозі і розпорошувалися, хто куди міг іти. А надіємося на краще. Станом на сьогодні вартість будівництва укриття у гімназії – 37 мільйонів гривень. Гроші на виконання робіт виділили з бюджету громади. Здати об'єкт під ключ підрядник обіцяє до 1 жовтня. Тим часом триває будівництво укриттів і в інших навчальних закладах Хмельницької громади. Наразі триває будівництво укриття в ЗОШ-12, Шаровечківська ЗОШ, ліцей номер 6 та гімназія 31, колишня ЗОШ-13. Також триває будівництво укриттів в закладах дошкільних освіти – це номер 18 та номер 23. Також коригується проєкт будівництва нового укриття у садочку номер 15. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста. За перший місяць всеукраїнської кампанії із посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. У Хмельницькій області щеплення отримали більше 13 тисяч людей. Про це повідомили під час брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ці захворювання, нагадують медики, мають важкий перебіг і можуть призвести до летальних наслідків. Тому важливо вакцинувати дітей відповідно до календаря профілактичних щеплень.
Щоб вакцинуватися, необхідно звернутися до сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я. В цілому компанія йде позитивно. Порівнюють саме на 1 вересня відсоток щеплених порівнянні з попереднім місяцем збільшився на 39,4%. В Україні щеплено 306 176 осіб. Це 19,6% від запланованого. Якщо розібратись по віковій структурі, це дітей від 1 до 6 років – це 24,7%, від 7 до 17 років – 22,5%, дорослі – 18%. Якщо порівняти і нашу область, як іде щеплення, то показники дещо кращі. 36% – це діти від 1 до 6 років, 34% – діти від 1 до 17 років, але, на жаль, є проблема – в нас погано щепляться дорослі, доросле населення. У нас всього 15%, середньоукраїнський показник 18%. Якщо ви не знаєте, чи ви вакциновані, чи є у вас проти цих хвороб щеплення, прошу звертатись до свого сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я. Вакцина є в достатній кількості. Інформаційно-просвітницька акція «Засвіти темряву» стартувала у Хмельницькому. Патрульні поліцейські нагадують пішоходам та велосипедистам, як стати помітними на дорозі та уникнути травм. Дітям дарують флікери, а дорослим – світловідбивні жилети. За словами правоохоронців, ця акція у нашому місті триватиме впродовж осені. Більше розкаже Олександра Семенюк. Ірина Фурман – мати двох дітей. Старшій донечці 7 років, молодшій 2. Каже, задля їхньої безпеки у темну пору доби купує їм яскравий одяг з світловідбивними елементами. Дивимося так само, як в Польщі, за кордоном. У них всіх яскравий одяг для таких, для менших діток і світловідбиваючими елементами одразу, що не потрібно щось друге. І на рюкзачку, наскільки я пам'ятаю, ось на рюкзачку також, я надію, що воно світло відбиває, ця полосочка відбиває світло. Сьогодні жінка разом з дітьми взяла участь у інформаційно-просвітницькій акції «Засвіти темряву». Патрульні поліцейські нагадують хмельничанам та гостям міста про правила дорожнього руху. Сьогодні ми будемо роздавати флікери, спілкуватися і з дітками, і з батьками, тому що якщо дітки наші більш-менш ходять з флікерами, то батьки зовсім ні. І це дуже дивує, адже не раз ми запитуємо діток, в кого є флікери, піднімають руку. Приходимо на батьківські збори, запитуємо, в кого з батьків, повірте, жодна людина не підіймає руку. І це насправді сумно, коли ми забуваємо про власну безпеку і турбуючись лише про дітей. Тому сьогодні ми будемо говорити як з дорослими, так і з дітками. Наталія Мильнікова – керівниця одного з місцевих дитячих танцювальних колективів. Каже, за безпеку вихованців переймаються постійно. Для цього проводять інформаційні заняття та на власному прикладі показують, як краще поводитись у темну пору доби. У нас є рюкзаки однакові, де є світовідбивні такі наклейки. Старших дітей, бо вони завжди йдуть вже в темряві, без дорослих, ми завжди їм кажемо, що треба мерехтіти ліхтарики, ми показуємо, як. Якщо він не блимає сам, то треба чи телефон достати, обов'язково мерехтіти. І ми отут перевіряємо, ще йдемо за ними, роблять вони це чи ні. Правоохоронці не лише інформували, але й вручали подарунки як дітям, так і дорослим. Раніше такого не мала. А цей мені дуже сподобався. Буду носити його в термін. Близько 30 років водійського стажу має Анатолій Школяр. Каже, в темну пору доби, особливо під час відключень світла, бути за кермом автівки складно. Видимість на дорозі невисока, тож саме флікери або світловідбивні жилетки убезпечують як пішохода, так і водія. На теперішній час дуже важко, особливо де перекрестки не регулюємо, де немає зебри. Важко, звісно, особливо як діти йдуть без світоотражаючих цих елементів. В кого там куртка є, то ще нормально, ще можна побачити. Стараюся де притормозити, подивитися лишній раз, там, щоб ніде нікого нічого. Світловідбивні елементи мають бути і у велосипедистів. Велопатрульний Ігор Махмудов каже, такий транспорт обов'язково має бути оснащений катафотами. Спереду білого кольору, позаду червоного, а на колесах – оранжевого. На велосипедисті має бути обов'язково світловідбиваючі елементи, або жилетка світловідбиваюча, або інші елементи, які забезпечують безпеку дорожнього руху саме велосипедистам. Законодавець, згідно порушень правил дорожнього руху велосипедистами, передбачив перелік правил, які велосипедисти повинні дотримуватись. У разі недотримання
велосипедисти підлягають адміністративному стягненню. Штраф за порушення правил велосипедистів варіюється від 340 гривень до 680. Акція «Засвіти темряву» у нашому місті триватиме протягом осені. Олександра Семенюк, Данило Біга, новини міста. Акцію нагадування про полонених та зниклих безвісти військовослужбовців у форматі автопробігу вдруге влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю 29 вересня. Місце збору – площа біля торговельного центру «Мій дім» навпроти дендропарку «Поділля». Ініціатори – родини захисників, які чекають на їх повернення. Таким чином вони вкотре хочуть привернути увагу громадськості та влади до військовополонених та зниклих безвісти та сприяти обміну і пошуку героїв. Усіх небайдужих хмельничан закликають підтримати акцію. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google-форму, розміщену за QR-кодом. Учасників закликають мати з собою патріотичні плакати та прапори. Стартуємо, як і минулого разу, о 12:00, але прохання тих, хто хоче долучитися, приїжджати трохи швидше, десь на 11:00-11:30, щоб всі могли розсістися, прапори поставити, сформувати колону і стартувати вже о 12:00. Я завжди говорю, що якщо будуть кричати мільйони, почує весь світ, тому нам треба до цього рухатися. Брати плакати, брати, можна просто от такі картонки, як до прикладу в мене в руках, написати будь-яке гасло, яке ви вважаєте за потрібне, це може бути і загальне гасло, не конкретно за когось, або ж якщо ви їдете конкретно за когось, то тоді присвячене саме цій людині. Прапори – це можуть бути просто звичайний прапор України, синьо-жовтий або червоно-чорний. Реєструємо ми автомобіль, там вказуєте прізвище, ім'я, номер, мобільний номер телефону людини, яка буде відповідальна за автівку, номера, колір і марку машини. Якщо приходить людина просто без автівки, то реєстрація не потрібна. Коли їдеш колоною, багато автівок, і люди зупинялися, люди просто клали руку на серце, віддавали шану, свою вдячність героям. Це просто почуття, які не можна передати. І насправді це все має значення, і це все дає свій результат. І щоп'ятничні акції у Хмельницькому, і автопробіги, і взагалі будь-які активності, які привертають увагу до проблеми. Письменники Володимир Лис та Надія Гуменюк завітали на зустріч із читачами до Хмельницької обласної універсальної бібліотеки. Подружжя презентувало свої книжкові новинки. У Володимира Лиса це романи «Чорнокнижник» і «Дзвонар» та «Максим Гонтар», а в Надії Гуменюк – поетична збірка «Ворожіння на Мальві» та роман «Твоя навіки». Відбулася зустріч у рамках проєкту «Творча діада», який реалізують за підтримки Українського інституту книги. Ірина Муляр далі. Події 14 століття, які перегукуються із сьогоденням. Роман «Чорнокнижник і дзвонар» про українців, які долали війну, чуму та інші лиха, презентував Володимир Лис у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Ця крайня книга волинського письменника вийшла у світ у серпні. Воно знаменне тим, що загинув князь Юрій II, який, я вважаю, Галицько-Волинська чи Волинсько-Галицька держава була останньою незалежною українською державою. Якби він не загинув, історія України була б зовсім, якби його не отруїли, зовсім інше. Крім того, в середині 14 століття була найбільша в історії людства пандемія чуми. І от волинянин, українець, який допоміг уберегтися частині Європи від чуми. Завітав до Хмельницького разом із дружиною, письменницею Надією Гуменюк. Вона також презентує новинки. Це поетична збірка «Ворожіння на Мальві». Хмельничани ознайомились з цією книгою першими. Також розповідає про роман «Твоя навіки», заснований на реальних подіях. Це книжка про двох людей молодих, патріотів, Михайло Чигирин, по суті його ім'я я повертаю в контекст української історії. Мені потрапили до рук його спогади, його щоденники, тут використані листи його коханої, їх розлучила спочатку стіни тюрми, а потім залізна завіса радянська.
Волинянка Надія Гуменюк, яка родом із Хмельниччини, авторка близько 60 книг. Чималий творчий доробок і у Володимира Лиса. Один із найвідоміших його творів «Століття Якова» визнали найкращим романом десятиліття. У творчий процес один одного, говорять, не втручаються, а читають вже фінальні версії творів. Хоча бувають такі смішні випадки, один був, що у мене в романі називалися герой і героїня одинаково, одне ім'я, і в Наді. Знаєте, коли люди живуть уже понад 50 років, то вони іноді навіть думають однаково. Це зрозуміло. Ми ж із студентської лави разом. От, багато тем перегукується, але кожен має зрештою свою. Зустріч відбулась у рамках проєкту «Творча діада». Його реалізують за підтримки Українського інституту книги. У рамках проєкту «Подружжя письменників» зустрічається також із читачами в Дунаївцях, Кам'янець-Подільському, Старокостянтинові та Полонному. Ірина Муляр, Павло Романюк, новини міста. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!